Віталій Безгін, народний депутат від фракції «Слуги народу», долучається до нашої розмови. Пане Віталію, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Ми говоримо в студії про новий політичний сезон, який де-факто вже розпочався. Верховна Рада активно почне працювати дуже скоро. Які ваші очікування і ваші відчуття? Чи принесе ця осінь якісь серйозні політичні новини? Чи то відставку уряду, на більшість наших глядачів очікує цього, чи то, можливо, якихось змін всередині фракції? Багато говорять про те, що наскільки стійкою є монобільшість. За вашими відчуттями, яким буде цей новий політичний сезон? Ну, думаю, новий політичний сезон буде в будь-якому випадку цікавий, але враховуючи те, що це осінній політичний сезон, він водночас буде складним, тому що осінь – це завжди, по-перше, період бюджетний. Ми розуміємо, що це формування бюджету та змін до бюджетного кодексу – це завжди непроста політична дискусія. Ну, крім того, осінь завжди в нас торкається питання тарифної політики, де, власне, зараз тривають обговорення, дискусії між місцевим самоврядуванням та центральною владою, щоб це питання жодним чином не торкнулося громадян. Що стосується якихось потенційних кадрових змін, мені здається, що якщо ми кажемо про найближчі місяці, то варто говорити потенційно лише про якісь точкові зміни, якщо в певних комітетів є зауваження до тих міністерств, з якими вони працюють. Що стосується повного перезавантаження уряду, я думаю, що все ж таки навряд це можливо, але давайте пройдемо політично непросту осінь. Після цього, я думаю, що і парламент, і офіс президента будуть робити висновки щодо діяльності уряду. А про які прізвища можна говорити, коли згадуємо про міністрів, які можуть тим так чи інакше не влаштовувати парламентські комітети, і в цілому монобільшість? Багато говорять про міністра оборони, про міністерку соціальної політики. Ми от згадували про міністра культури. Наскільки це відповідає вашому відчуттю рівня невдоволеності фракції? Ну, дивіться, скажу наступним чином. Тут, звісно, простіше з кожним комітетом говорити здебільшого про те міністерство, з яким у них робота. Зокрема, оскільки в нас це питання місцевого самоврядування та регіонального розвитку, тут можу сказати, що комітет абсолютно задоволений роботою з міністерствами, кадрових змін очікувати не варто. Що стосується згаданих вами міністрів, то, знову ж таки, як людина, яка перетинається активно з місцевим самоврядуванням, можу сказати, що, на мій погляд, претензії по Міністерству соціальної політики є обґрунтованою, зокрема, і ситуація по сфері соцзахисту в громадах є проблемною, напевно, це найслабшою ланкою в контексті взаємодії з місцевим самоврядуванням. Тому, якщо відповідного комітету там будуть претензії, я думаю, що таке рішення теоретично можливе. Наскільки гострі відносини, за вашими відчуттями, якщо вже говорити про місцеве самоврядування, у команди президента і місцевого самоврядування міста Київ? На вашу думку, наскільки по лінії Зеленський-Кличко, Офіс президента, Київська міська державна адміністрація можуть відбутися якісь серйозні події? Ну, я думаю, насправді, що ключовим, в тому числі, політичним бенефіціаром, людиною, що нагнітає цю ситуацію навколо посади голови КМДА, є безпосередньо сам чинний голова КМДА Віталій Володимирович Кличко. Поясню чому, тому що, насправді, він є єдиним вигодоотримувачем в контексті того, що замість питань, власне, господарних, питань там доріг в Києві, питань київської інфраструктури, питань київської там ліфтів, подібних банальних речей. Та от, а дуже актуально дощової каналізації, давайте говорити вже так, як є вчора. Ну, і з ліфтовками, і так, я теж бачив, що трапилось вчора, позавчора на метро Героїв Дніпра, оскільки мешкаю на Болоні, то завдяки якраз цьому ілюзорному протистоянню в медійній площині Віталій Володимирович намагається суб'єктизуватися як політик державного рівня і пропонувати себе як якусь опозицію пану президенту. Тим не менш, рейтинги говорять за себе, лише 3% зараз його підтримка, тому я не думаю, що просто ця боротьба має бути в політичній площині. Я думаю, що нарешті рішення має бути здійснено через саме місцеве самоврядування, і в Києві все ж таки мають відбутися зміни до законодавства, і мають бути просто розмежовані посади голови КМДА і міського голови, як голови виконавчої влади в Києві, а КМДА має займатися винятково наглядовими повноваженнями. Тому тоді це винесе політичний конфлікт за дужки і взагалі унеможливить маніпуляції з будь-якого боку. Віталію, яке ваше враження від останніх політичних заяв і від активності спікера Верховної Ради, людина, яка
колись була обличчям партії «Слуга народу» Дмитра Разумкова. Він, так здається, достатньо вже довго і послідовно веде самостійну політичну діяльність. І от з'їздив на Схід, зробив кілька політичних заяв і вчора, і сьогодні. Які ваші враження від цього процесу? Ну, я не знаю, я не чув, напевно, останні заяви, чув попередні заяви з приводу ТЕС Володимира Олександровича про людей, які свідомо підтримують Російську Федерацію, які свідомо, а не під примусом чи від бажання просто нормально існувати, отримують російські паспорти, чув критику від пана спікера відповідних ТЕС президента. Ну, моя позиція тут все ж таки, позиція президента мені набагато ближче ідеологічно і ціннісно, тому не розподіляю думки пана спікера. Віталію, дякуємо вам за включення, дякуємо за коментарі. Віталій Безгін, народний депутат від фракції «Слуга народу», вмикався до нас наживо.